Лінкольн серії H 1944 року випуску поповнив колекцію рідкісних автівок Фаєтону зовсім нещодавно. Автівку придбали в Україні. У Черкасах. Співробітник музею Фаєтон Семен Мушар каже, що, скоріш за все, автівка є трофейною, тобто залишилась на території України ще з часів Другої світової війни. Він точно в Україні він єдиний. Він точно в Україні один єдиний. Цікава модель, цікава модифікація. Це знаменита фірма «Лінкольн». Це була обмежена кількість таких автівок. Нам поки що достеменно не вдалося дізнатись, скільки свого часу їх було виготовлено, але ми обов'язково докопаємося до істини. Незважаючи на поважний вік у майже 80 років, на автівці встановлені оригінальні електричні замки та склопідйомники, потужний двигун та багато дрібниць, які на той час були передовими в автобудівництві, розповідає Семен Мушар. 12 циліндрів, V-образний двигун, потужність колосальна, 220-230 кінських сил, майже 5 літрів об'єму. Загалом авто досить цікаве, але нам знову доведеться над нею попрацювати як слід, адже і кузов, і салон, і сам двигун поки знаходяться у незадовільному для нас стані. При цьому спробуємо відновити його до первісного стану. Наші спеціалісти ще не такі автівки відновлювали. Для другого нового експонату Фаєтону ще навіть не встигли знайти місце у виставковому залі. Сама автівка не представляє особливого інтересу для ретро-поціновувачів. Однак через власну історію, можливо, колись буде цікаво для відвідувачів техномузею Фаєтон. Цей автомобіль... Як не странно, подарен нашому музею. Цей автомобіль, як не дивно, подарували нашому музею. А насправді, як прийнято говорити, автівка кіногерой. Цю машинку нещодавно знімали у нашому українському кінофільмі «Думки мої тихі». Вона була у головного героя, і потім, коли авто відпрацювало на зйомках, попередні власники вирішили, що його подальша доля повинна бути пов'язана із нашим музеєм. Автівка дісталась у спадок Фаєтону у дещо втомленому виді, каже Семен Мушар. Однак після реконструкції та приведення до ладу Volkswagen Golf 1988 року випуску обов'язково представлять на експозиції. Ми зараз просмотримо, наскільки цей фільм стане популярним. Ми зараз подивимось, наскільки ця стрічка стане популярною, наскільки вона завоює серця наших співвітчизників і, можливо, проведемо якусь тематичну акцію з головними акторами, творцями фільму «Думки мої тихі». Можливо, захід приурочимо до річниці виходу у прокат фільму. Принаймні, подібна ідея виглядає доволі непогано. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.